Всім привіт! Друзі, сьогодні в нас відео українською мовою, бо ми знаходимося в Вінниці. Канал Фабро, я вас вітаю. Давно в нас не було відео на каналі. Ну, сьогодні ми в Вінниці, на пасіці у Сергія Подолян. Вірно? Там Сережка, зараз я вам покажу. Приїхали, трошки вам покажемо, зробимо екскурсію. Це буде прикольне, класне відео, бо таких пасік, як зараз ми знаходимося, в Україні майже нема. Або зовсім нема. Зовсім нема. Тому що, чому так, зараз ми вам розкажемо і покажемо. Ми сьогодні з Денисом Фадєєвим на пасіці. Нас запросили в гості. Ми покажемо, ну, не тільки цю пасіку, десь іще будемо. Ну, розпочнемо наше турне з цієї саме пасіки, бо пасіка доволі така цікава, велика, і, в принципі, є що тут подивитися, піддивитися, і нам зараз Сережка проведе екскурсію. Так що, приємного перегляду. Так, друзі, ось і сам Сергій. Привіт, Сереж. Привіт. Сергій Подолян, ось тут пасіка, і він зараз нам вам проведе екскурсію, розповість багато чого цікавого про систему вуликів, які у них на пасіці, звідки вона взялась, хто вони такі, звідки які бджоли, ну і так далі. Так що ось сам Денис з квадрокоптером. Так що поїхали, друзі. Сережка, ну я трошки там буду якісь питання задавати. Розкажи, хто ви, що ви і звідки ви? Тобто, ну, самі звідки ви давно, як ви бджільництвом займаєтесь? Бджільництвом ми займаємося 7 років. Мій дід був пасічником. І можна сказати, я вже в наслідстві пасічник. От, займаємося, починалося все як всіх з пару вуликів. І помаленьку так почали розширятися. Помаленьку. І на сьогоднішній день у вас велика пасіка? Ну, якщо брати мою і братову, то десь за 100. За 100. То ви займаєтесь з братом на пару, так сказати? Да, ну, у брата своя пасіка, у мене своя, ну, але, ну, кочуємо разом. Разом. Ну, наскільки мені... Ми так з тобою спілкувалися і спілкуємося. У вас своя система вуликів, так? Ну, ти покажеш потім, так? Або можеш щось сказати? Покажеш потім, не будемо зациклюватись. Да. Ну, ось. Дивіться, система вулика привезена з Німеччини. Так сталося, що ми працювали там. І ця система в Німеччині в більшості використовується при інститутах. Тобто у вас на пасіці саме німецька система? Німецька. Так. А що значить німецька? Що це за система така? Це якась вулик не такий, вулик не рамка такий, не така? Раз, рамка не така, два. Потім, допустимо, в мене були фальцеві вулики до Німеччини. Я поїхав в Німеччину, попрацював ще там. Я не хочу вже там, скажімо, фальцевих вуликів. Просто я порозкидав їх і все. Тобто ви повністю передивились. Ну, давай, веди нас на екскурсію. Ось, друзі, перші вулики нас зустрічають. Я так швидко вам покажу. На двох корпусах в даний час. Красиві, новенькі вулики. Ось корпуса. Ну, ми покажемо. Сережка, а оце я дивлюсь... Саме це ви купляли ту територію? Це братові в наслідку. Це, тобто, ваше, сімейне, так сказати, гніздечко. Ось я дивлюсь, вулики якісь. Це рамки. Корпуса, запечатані, і щоб і бджоли. І отак вони до весни. Ну, ми їх занесемо. Ні, ну я зрозумів. Ну, ви їх запечатали стрижплівкою. Це саме від молі. Отак. А щось туди додавали якісь? Нічого не додавали. Просто рамки обсушені. Обсушені, ні? Не знаю, чи... як він робив. Ну, просто рамки, так? Так. Да. Ось у нас оце зборники. Решітка якась. Так. Ось такий. Це такий я ніде не бачив. Ну, таких в нас немає. Ось сам вулик. О, ось і система вулика.
Оце така система. Як вона називається? Я не знаю. Тобто вона поки ніяк не називається. В даний час хай вона буде називатися система Поделян. Так? Ні, можна це вкрадено з Германії. Там в якомусь інституті стояв цей вулик експериментальний і його списали ми. Так, ну давайте ми це відео знімаємо для Ютубу, познайомимося. Бустрюшка. Валентин. Валентин. Да, мене звати Валентин. Це наш помічник. Так. Зрозуміло. Оце таке дно, сітчате дно. Ось так воно сюди вставиться, ось так. Забирається льоток, зверху ставиться корпус, і у нас працює пильцезборник. Все. Так. Тобто, дивіться, друзі, якщо ми не збираємо пилок, у нас просто дно, корпус, бджоли в нас ходять, хочемо на весь льоток, хочемо ставимо вкладиш, і сюди бджолки заходять. Коли нам потрібно збирати пилок, ми це забираємо і вставляємо просто вкладиш, де отут заходить, виходить трутень, а там ось збирає бджоли. Збирає. І вони осипають, ну, виходить, пилок йде на піддон. Угу. І все, і витягується піддон. Піддон витягується спереду. Ми його трошки переробили. Ми зробили ось цю річ, що піддон витягуємо ззаду, тому що спереду його незручно витягувати. Незручно трошки, так, бджоли були. Ми його переробили, щоб ззаду. Так, і корпус. Сам корпус товщина стінки, я дивлюсь, 22 мм. А висота? Висота, я розміри поки не буду давати. Поки не, без розмірів, так? І це 8 рамок? 9. 9. Це тільки 9 рамок. 9 рамок. Рутовська, ну, я так вона зрозумів, не вона не рутовська. Ну, похоже на рутовську, ну не рутовська. Зараз так, Сереж? Покажемо, так. Да. Не рутовська. І, а чому саме 9 рамок? Чому не 8, не 10? Ну, ми зробили, ну, ідентично, так як в німців. Тобто це повністю один в один. Угу. Іменно ця копія, це точно так, як ми. Так, і криша. А криша в нас що тут? Криша. Криша, тут пінопласт, пінопласт. Чи щось є? Пінопласт, ну, щоб не гризли. Тут робили пінопласт, а я робив, то нема пінопласту. Криша висока, щоб можна було положити туди там канді, да, там закормити, да, кормушку, пінопласт. А пінопласт яка товщина? Двойка. Двойка. Ще треба сказати, що в ідеалі в німців у них криша одна на два вулика. Ось це ставиться на поддон два вулика. Ну, я зрозумів, так. Кришою накриваються. У них там кари, вони піднімають, возять, переставляють. Угу. Там це дуже все так зроблено. Так, Сережка, давай далі. Жовтенькі вулики і біленькі вулики. Так, то ми переробили. Ми, ну, білі. Зібрали, да, німці по-своєму переробили. Ми зробили полукорпуса на 145 рамку. Так, ну, виходить, це так ідуть в зиму, правильно? Так. На вже двох корпусах. Це вже зібрані в зиму. Тобто два корпуса. Ну, тут не повні, вони тут ще заберуться ці рамки, вони підуть на одному. Тобто деякі підуть на одному, деякі на двох. На двох. Ну, в основному на двох. В основному на двох, але більшості піде. В тому році попробували зимувати на одному корпусі, і зимівля набагато краще показалася в них. А на зиму сітку закриваєте, чи сітка? Наоборот. По той подон. І все? Все. Угу. Я, допустим, зимував повністю на відкритому дні. Угу. І без всяких, ну, якби. Угу. Тільки в кінці лютого, коли вже починає матка сіяти, тоді закриваємо. Ну, я зрозумів, так. Закриваємо. А ви закормлюєте на зиму бджіл? Я чи оставляєте мед? Тільки на меду. Той рік пробував кормити, але мені не понравилось. Цей рік гнізда не качав і повністю все на... Гнізда просто не качені і мед. Да. А чому саме не понравилось? Не знаю, не понравилася мені зимовка. Просто зимовка не понравилась. Угу. Я зимував до того завжди на медові і, ну, якби питань не було з зимовкою. Той рік, ну, одним словом, не сподобався. Я зрозумів. Ну, а це, я дивлюсь, зовсім інша система. Да. Це ми цю там вже ми вже під свої вулики зробили під себе. Дніще таке саме, просто взяли дві 145-х рамки. Дві 145-х, тобто 300-та рамка. Тут полукорпуса. Якщо потрібно 200-ті, ми ставимо... Я зрозумів, ну в даному випадку у вас гніздо на 145-ту чи на 300? Ні, 300-та гніздо. Гніздо 300 і... Гніздо, все, я зрозумів. Гніздо 300, під мед пішло 145, отак. Все, я зрозумів. А які бджілки у вас? Бакфаст і карніка. Бакфаст і карніка. Вулики такі, як... Дивися, в чому плюс цих вуликів.
От... Саме цих? Так, оцих. От, допустим, фальцеві, да, вирізають під ноги, під ручки, під вдовж. Так, так, так. І ти вириваєш ногті, коли знімаєш корпус з метра. В нас цього з цим проблем немає. Скрутяний. Зараз скрутяний. Він 300-й скрутяний. Ну, все, ми просто покажемо. Ну, да. Ось. Це скрутяний, це просто скрутяний. Це скрутяний всі. Ага. Ось, ну, я, в принципі, ось, в принципі, воно зрозуміло. Ось, так. Все, я зняв. Так, акуратно, акуратно. Це от полурамочки, такі полурамочки без проволоки зовсім. Бачите? В рамках зовсім немає проволоки. Немає проволоки. У вас безпроволочна, я зрозумів. Да. А при відкачці не відриває? Ні, супер. Супер. А якою медонкою ви качаєте? Обичною ручною. Ручною. Ну, чотирьохрамочна, звичайна ручна, по дві рамки. Оце вони трохи неправильно буває тягнуть. Так, да, і вони все. А, подождіть, ну ви даєте їм начало, так? Да. Даємо, да. Пробували давати начало знизу їм, але вони тоді нерівно будують. Так. Тоді ми все-таки ставимо начало все-таки зверху. Да, трошки граємося, бо переставляємо його, буває. І повністю без проволоки. Немає ні одної рамки з проволоки. Полурамки. 300-та з проволоки. А якщо прямо дуже відстроєна і залита медом? Так. Дуже відстроєна, залита медом. Я зараз покажу, воно качає. Чим краще, нормально, так? Супер. Да. Перше, друге. Тут рамка нестандартна йде, тут зовсім. У нас трошки довші плечі. А що значить нестандартна? Довші плечі. Довші якщо плечки, так іде 470, да. Ну, то це тут, у вас да. 500 чи скільки? Ну, от 5,1. 47. 45,1. 45, де стандартна, так? Де? Ні, стандартна 47. 47, а у нас іде, іде 48. Ага. 48. Ну, дивіться, тут своя хитрість. Це я замітив німців, і я її якби перекочував сюди. Ми би не робили рамки, ну, не міняли би цей зазор, але просто в них дуже одна цікава річ. Дивіться, коли ти зміщаєш в сторону, сюди. Ти душиш бджоли. Ти душиш пчоли, якщо де стандартна рамка. А ця рамка з довшим плечиком дає ось місце, щоб пчола пролізла і не задуше. Ні сюди не задуше, ні сюди не задуше. Тому ми зробили іменно так, як робили вони. Що рамку можна двигати і вона не подавить пчоли. А це я зрозумів. Я дивлюсь, ось якщо так придивитися, що отут більше місця йде. Да. Да. А сама повищення... Оце сам стандарт. Тут бо стандарт, отут, отам не стандарт. Все, я зрозумів, в чому. Саме і в плечиках он видно тут виходить. Да, тут це стандарт. Все, з цим я зрозумів. Ну, ще одне таке, що будемо робити, що будемо практикувати. А отут, вибачте, що перебуває. Отут стандарт? Да. От тут, тут стандарт, по довжині. Да. Но ось тут 37. Но прийшли до висновку, що будемо робити 41. 41? 41. А чому такий висновок? Тому що якщо робимо 41, або ставимо рамки ширше, матка не лізе сіяти. А коли робимо, просто вони відтягують рутнову вущину, заносять її медом, ми відкачуємо все. Якщо робимо стандарт 37 і плотненько поставили, матка може перейти сіяти. Але коли робимо ширше 41, матка не лізе сіяти і більше заносять меду і краще. Я зрозумів, це чисто, щоб матка не сіця під мед. Я, допустим, використовую ганімановку. Ну, в принципі, якщо ганімановка, то да, ганімановська решітка. Щоб не лізли. Так, так, цікавенько, цікавенько. Ми вирішили, що це... ну, ганімановку, щоб не використовувати, щоб зекономити, вирішили робити просто ширші... Так, я зрозумів. Воно... Просто ці. Да, а виходить, у вас, ви робите вулики, рамки тоді самі. Саме, ну, самі. Тому ви можете, так, як то кажуть, гратися з розмірами. Так, тобто, ну, ми вже зробили якби розмір під себе. Да, і... свій розмір, все. Да, вже, ну, все під себе. Так, тоді таке питання. Друге, якщо я захотів вас купити пакет, наприклад, вже так. Я не зможу вас купити пакет. В мене ви зможете купити, бо в мене нижній корпус. Хіба що? Ні, нижній корпус, в мене йде стандартна 300 рамка. Ага, нижній корпус. Я зараз відкрию, покажу. Ну, в принципі, все зрозуміло і так, що нижній, в принципі, тоді проблем немає, так? Ти покажи, як в тебе зроблено. Чого? Я зараз покажу. В нього можна так, щоб було на таку рамку, як в нас, а можна на стандартну. Він, щоб йому входила стандартна рама, ми туди ще робимо такі вставочки.
щоб просто рамка не двигалась, бо якщо там двигатися, то вона так, буде... Так, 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 я зрозумів. Питання таке, я просто замітив, просто ну, в мене особисто на пасіці не так, мені це, як то кажуть, в глаз кидається. Близенько стоять вулики. Так. Чому так? Я ж дивлюсь, в принципі, міста вистачає. Коли ми їх сюди перевезли, бо ми так кочуємо, тут не будуть вони. Ви кочуєте? Да. У вас то не есть... стаціонарно? Ні. Все, вони звідси поїдуть. Це де вони будуть зимуватись? На прицепи, щоб їм можна було кочувати. Я зрозумів. Я їх що зняв? Бо я їх покрасив, але мені трошки краска не понравилася, їх ще раз буду перекрасувати. А так вони в мене всі на прицепах. Все, тоді зрозуміло. Якщо у вас ну, не стаціонар, як, наприклад, у мене, то все зрозуміло. Ні. Все, там, ви, де стаціонар, кочуєте. Там, де зовсім по-другому розставлено. Стаціонар, mm-hmm. Це приблизно ось так. Так, да, я зрозумів, по два, тобто отак. Стараса не хавиш, що тут. Так. А що більше подобається, карніка чи баква? Це таке, просто питання. Ну, є якесь все-таки більше, допустим, щось притягує більше? Більше мене от цей рік притягує бакфаст, але по медові набагато краще карні, так як на мене. Угу. А чим бакфаст краще щось притягує? По спокійності. Просто ну, спокійніше? Так. Да. Угу. А карніка краще по меду спрацювала? Краще. І ярим противникам, хто кажуть, що карніка там сідає на медозбори, ну, після угу. медозбору там хорошого, я в цього не помітив. Ну, багато що залежить і від медозбору, і від сили, і від пасічника. Дуже факторів багато. Так, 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 факторів багато. Після соячника. От залиє. І зверху є. Можна фото зробити? Це, ось, дивіться. Це Вані Фабро матка. Де, отам? Да. Карніка? Карніка, пішець. F1. Так, є таке. У тому куту, це варотолерант карніка. Тож у мене брали чи ні? У когось? Так. Да. Тож бжолки є. Угу. Ну бака все-таки спокійніше себе показує. Так. Да. Бака спокійніше. Спокійніше. Угу. Це от водки. Угу. Угу. Так, прикольненько. Все, бакфаст. Бжолки літають, потепліло трошки. Є таке. Угу. Ручно з корпусами так відбувається. Дуже. Зручно і... Виходить, тут можна взяти Що саме цікаво, що для чого, ну, чого ми робили полукорпуса? Тому що, от, наприклад, якщо от весною, там, от, щоб мед, щоб його мало якось було розділити, от там акація в нас цвіте в дуже короткий срок, і зібрати його, там, щоб він був окремо, дуже важко. А так поставив полукорпус вже з сушкою, і якщо вона є, та акація, якщо вона виділяє, то там той полукорпус буде чисто занесений акацією. Угу. Так, добре. Від кліща вже одробили? Розділені решітки. Я просто трошки опоздав. Бо я на липу поставив, не поставив, то вони затаскали, ну, матка посіяла по всьому вулику. Чим вам сподобалася ця система? Система мобільністю, так? От можна... ось о вулики, да? Вдвох 40 минут ми загрузилися і поїхали. Ще в момент. Дубу нема. Дивись. Я не цей. Ось закрив, ключок загнув і я і загрузив. А ви їх ремнями якось? Ремень через всю. Прилітка, яка піднімається на завісах і закривається, і все. Тобто швидко, дуже швидко. Якщо потрібно перевести ось шурупчиком, ну, скріпить. Вони не нужні. Вони не можуть. Заносять, вони заклеюють їх так, що вони мають. Угу. Ще що зручно, що от якщо, допустимо, багато хто каже, що дуже ну, тоненько, що там 22 сантиметра, то можна в кого є темник, занести в темник, то їх компактно складаєш, в невелику площу складаєш до сотні вуликів. А, кстати, до речі, вірніше, зимують на вулиці чи за на вулиці? І проблеми має все нормально. Ага, так що всі рожі тут трошки, тут 25-ка. Ми пожаліли доску. Тут 25-ка. Да. Ну а так в основному 22. А так 22. Ти не засняв отой, де мироя зняли?
зняли роя, повісили ловушку невисоко так, а рій сів під ловушку, відтягнув там з десяток язиків, і він так мав зимувати. Ну ми його зняли, його можна було навіть без димаря знімати, ми його зняли, то ми так собі прикинули, що якщо пчоли самі рішають, що їм можна спокійно на дворі ночувати і зимувати, то... Угу. Так, зрозуміло. Підкліщави обробили, так? Ну тоді я не знаю, чим я ще буду обробляти, чи біпіном, чи муравінкою, ще не знаю. Ну, бджоли, я дивлюсь, ось літають доволі таке. Ні, це літають начебто непогано. Ні, це не напад. Напад то. Це не напад. Кормити їх. Годували. Ну, брат кормив, я не кормлю і не буду кормити цих. Це брата жовті оці, так? Так. Жовті і там напереді зелені. Ага, добре. Клас. Ну що ж, дякуємо за екскурсію. Ну це 300 корпуса, да? Це ж під 300 чи ні? Чи це руто? Це під руту, так, да, це під руту. Тобто у вас на пасіці, тоді я так розумію, є 300 рамка? І рута. Рута, ну не рута? Чи так. Рута все-таки? Ну не рута, ну, там, не рута. Там ну, другий. Як би рута. І 145 рамка. 145 повністю під мет вона йде, а рута по-різному, так? Дивіться, що я замітив цей рік? Що на 145 рамці, можна сказати, наші стандартні, угу. Я програв набагато нестандартні, ті, ну якби рутовські, але нестандартні. Угу. Рутовські. По медозбору. За цей сезон. Ну я не думаю, що ти програв із-за рамки. За рамки. Не із-за рамки. Ти програв не із-за рамки, просто на руті краще порозвивалися сім'ї. Там, от це сім'ї. Краще, і за того дало результат потім. Там був свій нюанс. Зрозуміло. А які у вас тут взятки? Ну, ріпак, акація, липа, соняшник. Є таке, да? А таке як гречка, нема такого? Сіють, коріандр. Ну далеко їхати. Да. Гречки дуже мало. Мало, да? Ну, у нас так само. Це ось золотарник цей відсвів. Угу. Ну він же весь пішов, напевно, що пчоли на зимі. Зрозуміло. Ну що ж, дякую. І подставки так само, це так временно, поки кинули, бо все, де вони будуть вже зимувати, то там зовсім все по-другому. А вивозити бджіл на платформах чи на просто прицеп, чи прицеп, да, і повезли? Прицеп 18 вуликів на прицеп. Угу. Ні, ну то платформа вважають, то саморобні такі платформи. Ну, саморобні платформи, так? Да. І вони стоять на них. Да. Тобто не просто, ні. Щоб вивіз, вигрузив. Тобто стоять. У нього 60 вуликів, виходить, а на платформу влазить тільки 30, так? Да? 30. Дві ходки. Він раз привозить, розгружає. Одну партію розгрузила, одна стоїть. Все, я зрозумів, в принципі. Я зрозумів. Так, а що за фарба така жовта? Ну, це якась фарба чи ні? Гумова. Ну, це не емаль, я ні, дивлюсь. Ні, це гумова вся фарба. Це гумова фарба? Так. Да. Саме гумова? Так. Да. І ця, і та біла, це все гумова. Угу. І як? Ну, нормально. В принципі, подобається. Ну, да. Просто ще раз покрасяться, бо трошки не ну, я думав, що зараз воно його перекриє, але не перекрило. Не перекрило. Ось той вулик, то мій вулик, він покрасений карабельною краскою. Ну, це... Да, я раз його теж фарбував всього раз. Ну, мені сподобалось, мені вистачило. Ну, вона є дорога? Да, вона вкладається ж... 3 літри 600 гривень. 3 літри, ж, ну це не дешева фарба. Ну, вона доволі таки, угу. Я думаю, що їй вистачить. Так, добре. Ну що ж, дякую вам за інтерв'ю, за огляд вашої пасіки. Сережка, вам бажаємо успіхів. Дякую. Щоб все у вас було добре. Приїдемо з інспекцією через пару років. Так, ну все, друзі, ми з вами, як то кажуть, прощаємось, ну ненадовго. Були ми на пасіці Сергія Подоляна, Вінниця. Вінниця? Вінницька область. Ну, від Вінниці тут недалеко. Гнівань, Вороновиця. Так що такі справи. Все, бажаємо всім успіху. Пока.